У столиці відкрилася виставка, мета якої – підтримати талановитих дітей Київщини. Художниця і депутатка Київської обласної ради Галина Єрко каже, що своїми картинами жінка хоче привернути увагу своїх колег до обдарованих дітей-сиріт чи тих, хто виховується у малозабезпечених родинах. З нагоди Дня захисту дітей депутатка запропонувала провести в області конкурси малюнків серед підлітків, а найкращі роботи виставити у центрі столиці. Майбутнє нашої країни і економіка нашої країни, перш за все, залежить від дітей. Вкладаючи сьогодні в освіту, в культуру, ми розвиваємо нашу країну і розуміємо, що становлення саме буде відбуватися завдяки молоді, завдяки дітям.